Міжнародний день рідної мови відзначають у всьому світі 21 лютого. У наш час студентська молодь прагне вивчати іноземні мови. Та чи вдається зберегти і знайти місце для рідної, дізнавались у студентів одного з миколаївських університетів. Так як я народилась на Україні і живу тут все своє життя, тому мені здається, що саме українська моя рідна. Рідною мовою, як сказала одна з моїх викладачей, та, на якій ти думаєш, я думаю на російській. Моя родина розмовляє на російській. Я навчилася в російській школі, тому російська. Ну, для мене рідний язик – це болгарський. My native language is Malayalam. I'm from India. India's official language is Hindi. But I'm living in a state known as Kerala. Для мене являється рідною українська мова. Ось я намагаюся розмовляти по повсякденному житті, але частіше всього це суржик, тому що, ну, Херсонщина, знаєте. Рідна – це вірменська. На русский, потому что в семье общаемся исключительно на русском языке. My native language is Malayalam. I'm also from India, the state Kerala, and we speak Malayalam. Побуті взагалі суржик. Ну, тобто, так вийшло, але більше цей суржик більш український. I often speak Malayalam and also English, and I also know Tamil. Вдома ми звикли розмовляти російською, так це може смішно, що я кажу, що рідна українська, а розмовляю я російською. Ну, мені так звично, тому що батьки розмовляли російською, і ось так вийшло. Якщо це університет, то розмовляю і українською, і російською, а якщо вдома, то вірменською. В залежності від того, на якій мові до мене звертаються. Тобто, проявляючи повагу до опонента, я, звичайно, якщо до мене звертаються на російській мові, то я розмовляю з ним російською, якщо українською, то українською. Ну, якщо англійською, то стараюся англійською. English and Malayalam. Я знаю русский, український і относительно англійський. Я знаю три мови – українська, російська і англійська, думаю. Я знаю російську, українську та англійські мови. I know almost three languages, mainly English, Malayalam and Tamil. Ну, напевно, українська, російська – це в нас вже два. Англійською, ну, прям so-so. Так. I know three languages and also like Malayalam, English, Tamil and also I know Hindi a little bit. Я, чесно кажучи, хочу поїхати до Німеччини, тому, мабуть, хотіла б вчати німецьку, але мені вона здається така груба, але цікаво. В майбутньому хотіла б вчати, мабуть, іврит, також іспанська та французька. I would like to learn mainly Ukrainian, Russian and also French and German. Ну, французька мені дуже подобається, китайська також класна. Іспанську, грузинську. Ну, більше часу би хотілося б уділити все-таки англійському язику, тому що я вважаю, що це дуже потрібний язик, який треба обов'язково знати всім, навіть при устройстві на роботу. Супрабатом, Україна.